Компанія «Регіон» ввела в експлуатацію нову колотюбінгову установку. Новина, яка повинна була вийти, але через обставини була відкладена. І заплановано час до публікації, колотюбінг компанії «Регіон» уже пройшов довгий шлях, внісши свій внесок в економічний фронт України. Попрацювавши на майже 500 свердловинах та пройшовши в роботі трубою шлях майже сумарний з відстанню від Львова до Харкова. У березні 2022 року «Регіон» поповнили парк колотюбінгових установок новим важким колотюбінгом, оснащеним силовою установкою потужністю 770 кінських сил, ланцюговим інжектором вантажопідйомністю 43 тонни, обладнаним з робочим тиском до 70 мегапаскалів. Міцність барабан дозволяє обслуговувати свердловини, у тому числі й бічні стволи, глибиною до 7 тисяч метрів. Щодо інших новин тижня. «Укргазвидобування» запустило ще 5 свердловин з додатковим видобутком 500 тисяч кубометрів газу на добу. «Укрнафта» з партнерами будує 3 нові свердловини на заході України. Завантажити «Нафтогазовий дайджест» новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш інстаграм, ютуб та фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.